Сезон відпусток у розпалі. Це улюблена пора чи не кожного. Нагода з'їздити на відпочинок та оздоровитися. Та цього року чимало українців відмовляють собі у такій розкоші. Бажання є, але не на часі. Відчувати мало не буде несправедливо по відношенню до воїнів. Сьогодні перший вихідний, то вийшли хоч на мороз. Війна в країні стримує багатьох і дещо змінила бажання. Перемога відома. Чоловік. А от Світлана каже, навпаки, хоче розвіятися. Дівчина планує відпустку на морі. Відчуває неабияку необхідність відпочити. Можливо, якщо зароблю гроші, то поїду в Болгарію. Я думаю, що да, це погано, що в Україні війна, але потрібно для себе час знайти, відпочити, перезагрузку зробити. У туристичних агентствах розповідають, наплив бажаючих відпочити за кордоном у порівнянні з минулим роком знизився удвічі. В основному відпочивають жінки та діти. Обирають для поїздок автобусні тури. Популярне користується на даний момент це автобусні тури, такі направлення як Болгарія, Хорватія, Албанія, Італія є. Вони починають зі Львова є автобусні тури, з Києва є автобусні тури, з Ужгорода є автобусні тури також. Є туристи, які на собственному транспорті, власному, можуть забронювати собі проживання з харчуванням або апартаменти. Наплив менше. Ну, взагалі та відпочивають мами, бабушки, діти можуть відпочивати. Є можливість полетіти і в Туреччину. Тури організовують з сусідніх країн Європи. Та от ціни на такі поїздки не дешеві. Є окремі громадяни, які можемо купити їм квитки з Будапешта, Кошице, Праги, Відня. І також ми беремо ми окремо готелі, надаємо трансфер. Ціни дорожчі, ніж в минулому році. Ну, вплив багатьох факторів у нас є. Тому навіть автобусні тури в Болгарію на 20-30% виросла ціна. Пані Олена – переселенка з Харкова. Майже місяць жила в подвалі багатоповерхівки. Нині в Ужгороді. Каже, за кордон не збирається, адже кращої відпустки, ніж у рідній країні, і бути не може. Ми вже наїздилися Україною. Ми приїхали сюди і ми подорожували вашим краєм. Ми плануємо поки що оглянути ваші красоти тут. Тому ми їздили до водопаду Шепіт, до озера Синевір. Ну, поки що ми слідкуємо за новинами в нашому рідному місті і хочемо повернутися. Ми сподіваємось так, що в нас буде скоріше перемога і ми повернемось, а поки що там у нас не дуже спокійно, ми побудемо тут і поподорожуємо вашим дуже цікавим, дуже красивим краєм. Наразі всі її подорожі – це Закарпаття. Та мріє про відпустку у вільному, мирному, рідному Харкові.